Вітаю у студії Марія Котенко і до вашої уваги черговий випуск новин «Файного ранку». Поблизу села Великий Кунинець Збаразького району у ДТП загинув 57-річний чоловік, повідомив оперативний черговий обласного управління цивільного захисту населення Анатолій Крук. За його словами, на пенсіонера наїхав автомобіль. Це сталося близько 18-ї години. Чоловік від отриманих травм загинув на місці до приїзду швидкої допомоги. Чорну ялинку, обвішану порожніми флаконами та упаковками від ліків, встановили біля Тернопільської облдержадміністрації представники благодійної організації «100% життя». У такий спосіб організатори акції інформують про можливу нестачу ліків для ВІЛ-позитивних громадян у новому році. Про це розповіла співорганізаторка акції Мар'яна Радчук. Чому склалась така ситуація? Про це в сюжеті. Зоряна Лещишин розповідає про символ акції «Чорну ялинку». Ялинка символізує на чорному кольорі, тому що Новий рік люди, які приймають терапію, можуть залишитися без ліків. І на ялинці пусті баночки від ліків, які символізують, що людина буде не приймати АРТ після Нового року. Співорганізаторка акції Мар'яна Радчук каже. МОЗ завалив закупівлю ліків, препаратів антиретровірусної терапії для людей, які живуть з ВІЛ. Тобто дане питання не було розглянуто ще з травня місяця, всі документи були подані, не було сформовано ні робочих комісій, ні заступників. Рік закінчується, а не сформовані ще розподіл коштів на закупівлю. Тому це може призупинити доставку ліків в області по Україні. Тобто люди ризикують залишитись без лікування. АРТ-терапія блокує вірус і він не розмножується в людини в організмі. Коли вірус розмножується, коли терапії людина не отримує, імунна система зникає, вірус з'їдає повністю імунну систему і це є смерть. Тернополянка Яна Шкуратова прийшла підтримати акцію. А зараз люди об'єднуються, щоб заявити про таку проблему, щоб ці пацієнти змогли далі отримувати лікування. Начальник обласного управління охорони здоров'я Володимир Богайчук так прокоментував ситуацію. Йде зміна керівництва, йде зміна людей, які працювали в МОЗ, люди одні звільняються. Якраз от той процес реорганізації, він через то якраз вплинув на те, що виникають такі ризики. Я думаю собі, тому що міністр знає цю проблему, вони мали би вирішуватися. Наскільки ми побачимо вже в січні місяці. Учасники акції «Чорна ялинка» ВІЛ-позитивним пацієнтам не до свят передали звернення першому заступнику і голови Тернопільської облдержадміністрації Івану Крисаку. Вони просять не допустити дефіциту медикаментів, які потрібні для лікування ВІЛ-позитивних людей. Анжела Шова, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Перший заступник міністра охорони здоров'я Андрій Семиволос прокоментував Суспільному. Ризику, що перерветься лікування ВІЛ-позитивних людей, немає. Усі препарати закуплено. Питання поставки препаратів по антиретровірусній терапії зараз почалося за попереднього керівництва. Міністерство охорони здоров'я вчасно оцінює відповідні на закупівлі. На сьогоднішній день всі кошториси погоджені, справки відповідні видані, препарати постачаються, розмитнення пройшло, тому воно все працює в штатному режимі. Ми збирали потребу навіть з регіонів, інформація не відповідає дійсності, пацієнти забезпечені. У Тернопільській області на диспансерному обліку понад 900 людей з діагнозом ВІЛ-СНІД. 465 ВІЛ-позитивних отримують антиретровірусну терапію. Акція відбулася у 9 областях України, каже представниця організації «100% життя» Мар'яна Радчук. Понад 500 екологічних сумок роздали тернополянам організатори акції «Пакетам торба». Акцію зорганізували, аби привернути увагу суспільства до проблеми надмірного споживання одноразових пластикових виробів та забруднення ними довкілля, розповів співорганізатор акції Дмитро Пастернак. Більше у сюжеті. Це театральний майдан у Тернополі. Сьогодні тут провели екологічну акцію «Пакетам торба», яку приурочили до Дня Святого Миколая. Тернополянам пропонували обміняти поліетиленовий пакет на екосумку.
Наш Миколай приніс такі нашим мешканцям такі от еко-торбочки, які ми просто міняємо у мешканців жителя Тернополя на такі звичайні поліетиленові пакети. Чому це робимо? Тому що оці пакети, вони є надзвичайно шкідливі. Обмінювати поліетиленові пакети на еко-сумки допомагав волонтер, переодягнений у Святого Миколая. Це що у вас сумки? Пакетик в нашу сумку. А свій пакетик покладіть отам на купку непотрібних поліетиленових пакетів. З такими акціями люди будуть ставати все свідомішими і все більше будуть використовувати з тканини різних сумок багаторазового використання. Співорганізатор акції Дмитро Пастернак розповідає. Екоторба є надзвичайно практичною, вона вміщається в будь-яку кишеню, вона є зручною, багаторазового використання, екологічно чистою і навіть її можна прати. Крім того, вона є стильною. Для того, аби роздати 500 екосумок, організаторам знадобилося менше 20 хвилин. Ще понад 30 екосумок отримали у подарунок учні 7 А-класу Тернопільської школи номер 21. Організатори акції «Пакетам торба» провели для них екологічний тренінг. Дмитро Пастернак розповів та показав, як потрібно поводитися з твердими побутовими відходами. Знаєте, що таке вакуум і його властивості. Дно отут у тому місці замкнути, а потім просто легенько скручується. Галина Бак показала, як правильно сортувати сміття. Завжди треба пам'ятати, все повинно бути чисте і сухе. Коли воно мокре, воно що? Там що? Воно може, кидаються різні грибки, цвіль, і воно тоді така вторинна сировина є непридатна. По завершенні тренінгу школярі розповіли, що запам'ятали. Я навчився правильно сортувати сміття і хотілося б, щоб більше в Тернополі було різних баків для сортування сміття. Я почув, що з одної тонни пластикових бутилок можна виробити 750 кілограм нафти. Я планую в майбутньому відкрити собі по переробці пластикових бутилок, щоб отримувати нафту. Потрібно сортувати сміття, тому дуже багато користі дає, і то, що це буде краще не тільки для нас, а й для природи, і України, можна і для світу. Любов Гадомська, Анатолій Ісаченко. Новини на Суспільному. Тернопіль. Акція відбулася вперше. До її проведення долучились волонтери, представники громадської організації «Дієва справа» та облдержадміністрації. Такими були новини цього випуску. Наступний дивіться уже о 8:30.